ці новини. 15 разів упродовж доби окупанти накривали вогнем Донеччину. Під удар потрапило щонайменше 7 населених пунктів. Не минулось без жертв серед цивільних. Є поранені і сьогодні. Більше подробиць розпитаємо нашого кореспондента Костянтина Мельникова, який зараз працює на сході. Отже, Костю, тобі слово. Вітаю, Петре. На Донеччині вже звично залишаються два найгарячіших напрямки – це Авдіївський та Бахмутський. Як наслідок, саме у цих двох районних центрах знову маємо загиблих цивільних. По одній людині у кожному з цих міст. Уже внаслідок сьогоднішніх прильотів ще троє мешканців Бахмута дістали поранення. У Соледарі пошкоджено щонайменше 8 приватних будинків. Схоже, що після серії невдалих спроб захопити Бахмут окупанти почали тиснути з флангів, власне, на Соледар та Турецьк. Ми щойно повернулися з позиції неподалік останнього, і військові, які оборонять цю ділянку фронту, наші припущення розділяють. Кажуть, впродовж останніх двох тижнів противник спрямовує проти них дуже багато своїх мобілізованих піхотинців. Тож, що про це кажуть наші армійці, давайте послухаємо. Ніхто там особовий склад не рахує взагалі. От, вони його кидають. От. Виносять, кидають наступних. Людину достатньо поранити, все, вона вибула з бою. От, вона не учасник бою. Тобто не обов'язково вразити настільки, щоб задвохсотити. Бійці кажуть, готові до ще більшого натиску, бо ж розуміють, після ганебної втрати Херсона окупанти точно активізуються тут, на Донеччині. Ба більше, навіть вже відчувають, що ситуація в регіоні стає дедалі напруженішою. З Херсона, мабуть, переїхали. Ліво перебрасують по логіці речей. Повинні перебрасувати. Тому з різних сторон додавалось. Міномети, снайпери, що там ще, дрони. Стріляють, відповідаємо, що робимо, то, що повинні робити. Утім, всі спроби противника просунутися на цій ділянці фронту нині наші військові успішно зупиняють, розвертають окупанта назад. Так, лише станом завчора з півсотні загарбників повернуться зі штурму Турецька додому у чорних пакетах. Ось такі у мене новини станом на цю мить, Петре. Дякую, Костю. Йдемо далі. Росіяни масово замінували Херсон. Зараз у місті створено 10 груп вибухотехніків, а місцевих просять не чіпати підозрілі предмети. Окупанти замінували будівлю суспільного телебачення. Там вони розбили свою базу і тривалий час перебували. Нині у Херсоні працюють 200 поліцейських. Навколо та на території міста поставили блокпости. Тим часом низка деокупованих населених пунктів Херсонської області отримують електроенергію вже з понеділка наступного тижня. А от у самому Херсоні світло з'явиться пізніше. Рашисти зруйнували в місті підстанції та лінії електропередач. Уже тиждень херсонці без світла та води. Продовжить Христина Гавриш. Жовто-сині стяги та українські пісні. Херсонці продовжують святкувати визволення міста від рашистів. Нині у Херсоні залишилось близько 80 тисяч мешканців, за даними місцевої влади. Хоча до війни тут жило 300 тисяч. Ті, хто всі ці місяці боровся у підпіллі із загарбниками, нині можуть не ховати обличчя. Якщо говорити про сміливість, то це про Лілію. Вона вішала жовті стрічки в Херсоні, коли орки патрулювали місто та збирала команду однодумців. Малювала графіті, клеїла листівки та передавала інформацію для Сил оборони України. Сьогодні Лілія святкує День звільнення Херсону. Українських військових носять на руках та годують. Може, дуже гостей бочить. Тим часом всі працюють над тим, щоб повернути до Херсона нормальне життя. Адже місто уже тиждень без води і світла. Російські терористи зруйнували підстанції та високовольтні лінії. Відновити електропостачання буде непросто. На це може піти щонайменше місяць. Херсонобленерго, ми разом об'єднуємо ресурси людей, бригади, машини для того, щоб почати відновлення. Не факт, що Херсон буде першим містом Херсонської області з правого берега, яке буде заживлено, тому що
в деяких районах ситуація трохи краща. Немає у місті і зв'язку. Ці відео ви можете бачити лише завдяки старлінкам, які завезли наші військові. Ні карточки, ні інтернет, ні GSM, нічого не працює. Ми також розгортали старлінки і давали можливість людям і день, і ніч повністю зв'язуватися зі своїми близькими. Рашисти свідомо створили у Херсоні гуманітарну катастрофу. Бракує елементарного. Критично не вистачає в місті перш за все води, тому що водопостачання практично відсутнє в місті. Зараз не вистачає лікарських засобів, не вистачає хлібу. Перші вантажі з гуманітарною допомогою вже завозять. Тим часом поліція та військові проводять стабілізаційні заходи, виловлюють окупантів, які заблукали і маскувалися під цивільних. І погрожував ще українському населенню. Працюють сапери. Рашисти замінували абсолютно все, відступаючи. Тож вже є жертви серед цивільних на Херсонщині. Зустрічали людей навіть у мене в рідному селі, які без кінцівок там, тому що рашисти розкидали ці міни заборонені ППМ-1, там лепестки так звані. Люди не знали спочатку, що це, намагались їх там відкинути, вони вибухали. Є ті, хто загинув. Російські пропагандисти поширюють відео, як рашисти укріплюються на лівому березі. Своєю столицею тепер називають Генічеськ, який майже на кордоні з Кримом. З Херсону у селі Вобережжя тепер може бути під вогневим контролем наших захисників. Тож загарбники і там затримуються ненадовго. Однак влада та військові попереджають людей, які встигли виїхати, повертатися до Херсону рано. Рашисти будуть обстрілювати місто, аби продовжити тероризувати людей, які так і не підкорилися їм. Христина Гавриш, Факт, ICTV, єдині новини. На Херсонщині вже виявили 4 катівні. Правоохоронці і російські окупанти коїли на півдні те ж саме, що робили на Київщині та Харківщині. Катували, гвалтували і вбивали цивільних. Руйнували будинки. І про це саме в ефірі телемарафону розповів очільник прокуратури Херсонської області Володимир Калюга. У звільнених населених пунктах правоохоронці вже здійснили 670 оглядів. Задокументовано понад 5 тисяч злочинів росіян. 365 цивільних загинуло, але це не остаточні цифри. На нещодавно деокупованих територіях, зокрема і в Херсоні, слідчі будуть працювати вже з понеділка. А росіяни вивели в Чорне море 4 додаткові бойові кораблі, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Наразі їх 21. Зокрема, 2 надводних ракетоносії, на борту яких 16 ракет типу «Калібр». В оперативному командуванні зазначають, окупанти налаштовані і надалі завдавати ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, тому просять людей не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Російські війська можуть завдати масованого ракетного удару по Україні під час саміту Великої двадцятки, який відбудеться на Балі 15-16 листопада. Це припускає речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, Росія любить вчиняти провокації в такі особливі дні. Тож це цілком ймовірно. Водночас, на думку Ігната, ракети все ж росіяни значно вичерпали. Це вже не ті обсяги, що були до широкомасштабного вторгнення. Однак мета – нищити українську інфраструктуру – не змінилася. А ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована, і наші війська готові до будь-якого розвитку подій. За такими офіційними повідомленнями стоїть щоденна підготовка і тренування наших сил оборони на всій протяжності понад 1000-кілометрового кордону. Одну із потенційно небезпечних ділянок перевірив командувач об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Запевнив, українські військові готові до будь-якого розвитку подій, і докладніше в сюжеті. І на суходолі, і у воді, та в повітрі. Наші прикордонники цілодобово моніторять ситуацію на межі із Білоруссю. Понад 1080 кілометрів кордону проходять переважно по лісах, річках, озерах та болотах. І на такій місцевості незамінним є ось такий катер на повітряній подушці. Він проходить майже всюди. Так само камиш, він може йти по суходолу, може йти по льду, снігу. В будь-яких умовах до мінус 35 витримує. Мінус 35, плюс 50 температурні режими в нього. Патрулювання кордону тепер постійно відбувається із неба. Безпілотники тут допомагають перевірити найскладніші ділянки та місцини. Коптери я використовую саме для аеророзвідки та патрулювання місцевості, туди, куди ми не зможемо навіть підійти.
Керівник цього прикордонного загону стримано запевняє, його підрозділ укомплектований усім необхідним і готовий до будь-яких ситуацій. А ще вони постійно укріплюють свою ділянку кордону та посилено тренуються. На даний час обстановка стабільна та контрольована. Таких суттєвих змін немає. Прикордонний загін несе службу за посиленим варіантом. Наявна кількість сил та засобів дозволяє виконувати якісно завдання. Щоб якісно виконувати завдання і завжди бути готовими до бою, тут також постійно тренуються і різноманітні підрозділи Збройних сил України. За планом навчань, цей підрозділ висувається на позиції, щоб підтримати прикордонників, які перші зустріли ворожий загін. Бойова тривога, наступає противник, займаємо позиції в окопах. Я спригую, зразу прикриваю всіх остальних, бо я кулеметник. Завдання подібних підрозділів – швидко відреагувати на загрозу та прибути на підмогу прикордонникам. Тому подібні навчання і тренування – тут справа звична. Виконуємо завдання за призначенням з метою недопущення прориву ворогу зі сторони державного кордону в глибину нашої оборони. Також з цією метою, щоб не дати змоги йому розвернутися в бойові порядки. Рівень підготовки прикордонників та інших військових підрозділів постійно перевіряє командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Окрім перевірки, він також вручив і нагороди. Вітаю вас, дякую вам за сумлінне виконання бойових завдань. Побаченим рівнем підготовки у цих підрозділах командувач задоволений. Це звичайна така військова робота, якою добре навчений і командир, і особовий склад даного підрозділу. Звісно, готові, і ця готовність, вона підтримується щоденно, та у разі необхідності буде посилена за рахунок виділення додаткових сил і засобів. Василь Сафянюк, «Факти ICTV», «Єдині новини». До будь-якого сценарію щодо відключення газу та світла готуються у Вінниці. Там упродовж кількох останніх місяців активно закуповують генератори та облаштовують сховища, які автоматично мають стати пунктами обігріву для вінничан. Так, 10 мільйонів гривень з бюджету витратили на пальне та генератори, які в разі критичної ситуації обігріватимуть та даватимуть світло у школи та дитячі садочки. І саме ці заклади стануть прихистком для мешканців багатоповерхівок у разі тривоги. Усього мають придбати 65 резервних джерел живлення. Людмила Цимбалюк продовжить. Включаємо стартову кнопочку, він нагрівається хвилинку, і потім повторно цю кнопочку нажимаємо, і він запускається. Працювати цей генератор може безперебійно 30 годин. Його потужність – 24 кВт, яких вистачить на освітлення класів, харчоблоків, електричних конвекторів та комп'ютери. У 34-й школі вже протестували резервне джерело живлення. Із майже тисячі учнів зараз очно навчається лише 5 класів. Але саме ця школа у разі критичної ситуації стане пунктом обігріву для мешканців мікрорайону. З 12 до 4 години усі мешканці нашого мікрорайону можуть прийти до нашого закладу, обігрітися, можуть зарядити мобільні телефони і також можуть харчуватися в нашому закладі. Окрім централізованого опалення, в школі майже все працює від електрики. Комп'ютери, електроплити, на яких у разі відсутності у сусідніх багатоповерхівках води і тепла готуватимуть людям їжу. Кухарі вже підрахували свої можливості. За 4 години можуть приготувати обід на 600 осіб. Коли всі ходять до школи, ми за одну перерву ми харчуємо 400 дітей. Нормально плити працюють, да. Так як і працюють при такому... такі обичні електриці. А в цьому дитячому садочку генератором користувались наповну. Після того, як ворог завдав удару по теплових станціях, місто опинилось без електроенергії. Хоч з потужністю 7 кВт, але дав таке необхідне освітлення у сховище на кілька годин. Його вистачає на те, щоб освітлювати укриття наше і для того, щоб використовувати обігрівачі, три обігрівачі, або там варіювати електрочайник і обігрівач, бойлер і обігрівач. Анна, яка живе поруч з садочком, не знала про те, що їхнє укриття може бути і пунктом обігріву. Бо нині з відключенням світла є ризик на певний час залишитись без тепла та можливості готувати їжу. Діти – це постійно щось поїсти, попити, підзарядити телефон, якось чаю. Можливо, щось для утеплення, якісь ковдри. Такі своєрідні пункти підтримки в школах, бібліотеках та садочках працюватимуть у разі критичної ситуації.
Ми зараз прораховуємо алгоритмом, скільки ми можемо в такому в одному з пунктів обігріву, скільки ми можемо прогодувати людей. Потужних пунктів обігріву з генераторами на 24 кВт має бути 14. Також місто закуповує до півсотні на 5-7 кВт, на що вже з бюджету витратили 10 мільйонів гривень. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ІСТВ, єдині новини.